72-річна хмельничанка Ліда Новикова розповідає, запаслася водою, бо її подавали кілька днів з перервами. Ну, такий тазик величенький, десь за два відра набрали, лежить в ванні, боже, хто знає, може до вечора знову не буде нічого. Я одна щось підсирати, та й чай, каву п'ю, їсти варю. Воду подавали з перервами через перебої зі світлом, розповідає виконувач обов'язків директора міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Олександр Новосад. Були прильоти і було знеструмлення там, міста Хмельницького, і зразу припинилось там водопостачання. Це саме перше, що може відбутися. Це знеструмлення всіх водонасосних і каналізаційно-насосних станцій. Як розповідає Олександр Новосад, якщо не буде можливості централізовано подати воду, її видаватимуть людям за такими адресами, які ви зараз бачите. Їх також можна знайти на Facebook-сторінці «Хмельницькводоканалу», каже Олександр Новосад. У випадку, там, якщо в місті відсутня вода протягом 12 годин, то через 12 годин в цих 26 місцях мають з'явитися автоцистерни з водою. Воду на місцях видаватимуть безперервно, використовуватимуть для цього такі авто. Їх є два, решту залучатимуть з інших підприємств, розповідає начальник водопровідного господарства підприємства «Хмельницькводоканал» Олександр Середюк. Є попередні домовленості з іншими комунальними підприємствами, які використовують подібні автоцистерни, і підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій. І в загальній кількості буде 25 автомобілів, які будуть по різних локаціях міста доставляти воду для мешканців. Олександр Середюк говорить, на автомобілі встановлять крани роздачі води. Також її можна буде набрати з інших цистерн об'ємом 1000 літрів. В даному автомобілі 4000 літрів, також ми маємо автомобіль, у якому є 10000 літрів. І додатково підготовлено, в разі необхідності буде доставлятися автомобілями, цистернами в об'ємі 1 метр кубічний на окремі об'єкти, водичка, якою теж можна буде користуватися. Набрати воду можна без обмежень, каже Олександр Новосад. Її качатимуть за допомогою генераторів з 4 таких свердловин, розташованих по місту. Насправді в місті є більше, в місті є 35. По всім держсанпінам, да, це буде вважатися, ну, якби, технічна вода, але населення цілком спокійно її може, якби, ну, використовувати для пиття. Олександр Новосад каже, на випадок відключення води до 12 годин варто мати вдома її запас. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.